дітям гарно, а комунальникам там приходиться попрацювати в досить такому посиленому режимі. На зараз, ну, вночі працювало там 22 техніки. Зараз теж працює 22 і ще там два грейдери для приватного сектору. Ну, як ми бачимо, сніг іде, потім вже трішки зменшився, ну, він до 17-ї години буде ще йти. І завтра зранку декілька днів, це і середа, четвер, і п'ятниця буде сніг. Ну, будемо працювати, будемо очищати. Єдине, да, що хочу сказати, що да, досить такий серйозний снігопад, таке аномальне явище, але транспорт ходить, тролейбуси не стали, всі дороги пробиті. Ну, в принципі, як такових сильних проблем нема, але ну, ми повинні розуміти всі, що за там. За якісь там 20-30, навіть за годину цей сніг не можна прибрати, ну, тим паче він іде. Я по центру хожу, але нічого не убрано. Ви ж бачите, що не убрано. Мілося вчорашнього вечора. Ну, везде ж така погода, розумієте? Ми ж не одинокі. Ловка, гарна погода. Ну, тільки не чиститься в нас дороги сьогодні щось. То наче, слава Богу, Господі, прочищали так ловко. І все, тротуари. А сьогодні не по тротуару не пройти, нігде, не по дорозі не зя. Ну, в общем-то, не знаю. Ось вийшла з тролейбуса, остановився за метру. Ну, кажу, а це що? Кажу, стрибати треба чи що? Трактора ж нема. Мені погода, не погода, діточки, внучечку ось у 20-ту школу йду, аж із-під Яловщини пішки вже ног не чувствую. Ну що, нормально працюють. А що, прочищено ж дорожки? Відчувається, що дороги розчищаються. Зручно їхати. Я не добиралась до роботи, але комунальники не працюють зовсім. Ще в центрі можна, а далі нема комунальників. Дуже добре вони працюють. О 9-й годині усі тротуари вже були прочищені. Не так, щоб сильно, але розчищають. З дворів сложно було вийти, а так город почищений, хорошо.